Бачимо трохи народу в будній день. Народ відпочиває, народ купається. Чуємо, що рубають дрова на шашлики. Повно наметів, повно машин. Діти, малі, дорослі. Музика грає. Коротше, народ відпочиває. На вулиці у Вінниці 35 на асфальті. Тут цього не відчувається. Тут дуже гарний мікроклімат. Багато народу. Бачимо, народ купається. Народ відпочиває. Просто море людей.